Та я так для історії, ви що? Таке не кожен день буває. Та-да. І довго ви тут теж живете, ребят? А? Да, раніше таке в кіно тільки бачили, не? Прорвемося. Що ви хочете сказати рідним, близьким? Що, все нормально? Ладно, що дома порядок? Привіт, передай. 2 метри сала. 2 метри сала? Будь ваш моточок. Давай, друг за друга там держитесь, приедешь домой там. СМС тоже, если что, дома.